14 липня розпочалася вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Цьогоріч вона проходить онлайн. Для цього абітурієнтам потрібно зареєструвати свій електронний кабінет, де потрібно вказати особисті дані. Вступники на базі повної загальної середньої освіти, вступники на базі молодшого спеціаліста і вступники з дипломом бакалавра подають заяви в електронній формі. Тобто вони створюють електронні кабінети і через них вже безпосередньо подають заяви до тих закладів вищої освіти на ті спеціальності, які вони обрали. Оскільки прийом документів в електронній формі, то при створенні електронного кабінету вступники завантажують туди фотокартку, в електронному вигляді, і додаток до документа про освіту. Або це атестат, або це оцінки до диплома бакалавра або молодшого спеціаліста. На даному етапі цих документів достатньо. Прийом заяв на бюджетну форму навчання триватиме до 23 липня. На бюджет вступники можуть подати до 5 заяв, а на контрактну форму навчання – до 30. Не пізніше 28 липня будуть сформовані рейтингові списки абітурієнтів-вступників на основі ЗНО, творчих конкурсів та вступних іспитів, та оприлюднено список рекомендованих до зарахування на бюджет. Після результатів абітурієнт вирішує, де йому навчатися, та приносить до навчального закладу свої документи. Вступники повинні визначитись, де вони будуть навчатися. Якщо їм запропоновано місце державного замовлення і вони будуть там навчатись, то вони повинні вже принести оригінали документів. Тобто оригінал атестата, оригінал сертифіката, 4 фотографії, 3×4 кольорові без куточка, копію паспорта, копію кода в двох примірниках. І ми просимо, щоб вступники принесли копію карти щеплень. Хоча медичні довідки вже третій рік як відмінено, але ми повинні знати, хто як був прищеплений вступників. Як зазначають у приймальній комісії Кременчуцького національного університету імені Михайла Остоградського, кількість заяв на вступ не зменшилась. Наразі до університету надійшло 2000 заяв від абітурієнтів. Якщо у вас виникають питання у створенні свого облікового запису, ви можете звернутися до приймальної комісії університету. Під час створення електронного кабінету вступники допускають помилки. Одна із проблем – це намагання працювати через мобільний додаток, і мається на увазі через мобільний телефон, це найголовніша проблема. Не завжди вдається це зробити, тому що є певні проблеми сумісності програми забезпечення, тому краще це робити через комп'ютер. Це перша проблема. І друга проблема, як я вже казав, що вона полягає в тому, що неуважно читається сама по собі електронна заява і не проставляються позначки в тих позиціях, які мають бути проставлені. Маргарита цьогоріч приїхала до Кременчука, щоб вступити на бюджет та навчатися на правницю. Як зазначає дівчина, вона дуже хвилюється. Я закінчила у себе в місті політичний коледж і вирішила далі вчитися. От. Цей університет мені більше всього понравився. От. І за цього вибрала іменно цей. Після оприлюднення рейтингових списків відбувається зарахування на бюджет. Вступники повинні подати документи не пізніше 2 серпня. Зарахування вступників проводиться 9 серпня. Зарахування на контрактну форму навчання триватиме з 11 серпня до 30 вересня. Тож побажаємо абітурієнтам успіхів. Анастасія Шаповалова, Олег Зайць, Кременчуцькі новини.